70 дівчат з різних куточків Закарпаття змагалися за першість у турнірі з настільного тенісу імені Василя Розпопи. Перше змагання пройшли у новій спортивній арені Тячів. Дуже вражаюче змагання, дійсно вражаюче. На такого рівня в Тячеві зовсім не було. Я буду брати участь в змаганнях, бо я люблю теніс, це моє хобі. Охоче люблю займатися цим спортом. Я стала чемпіонкою області. Перше місце зайняла, дуже цього добивалася. Може, вже четвертий рік пішов, і мені дуже подобається ходити на цей вид спорту. Дуже багато ігроків і дуже сильні гравці. Я грала, я програла, на жаль, але змагання подобається. Яке буде приходити на змагання, я дуже задоволена. Відкрита першість серед дівчат з настільного тенісу пам'яті майстра спорту Василя Розпопи – це традиційний обласний турнір. Приурочено видатному нашому земляку Василю Михайловичу Розпопі, котрий провів своє життя, як кажуть, не задармо. Значить, багато діточок в цьому виду спорту, яким зараз і займаються наші діти. Василь Розпопа працював тренером-викладачем нашої школи. В свій час активно пропонував здоровий спосіб життя, і в честь його ми проводимо кожен рік обласний, а надіюся, в майбутньому всеукраїнський і міжнародний турнір цього прекрасного виду спорту, як настільний теніс. Співорганізатори спортивного свята у місті Тячів – громадська організація «Настільний теніс ТТ Спорт». Це є реалізація проєкту «Дійсно разом 3.0». Сам проєкт називається «Інтегруємося разом». Це грантовий проєкт, який нам дав змогу закупити професійне обладнання, столи настільні і так далі, і ракетки. Це дуже важливо для того, щоб на певному рівні проводити якісь змагання професійні. Ми приймали участь у грантовій програмі, в якій ми виграли тенісні столи, завдяки яким ми можемо провести такий от турнір. А завдяки от такому от комплексу, як арена Тячі в нашому місті, це є дуже великим кроком в розвитку саме не тільки настольного тенісу, але й других видів спорту. Долучилася до організації та проведення спортивних змагань і Тячівська міська рада. Організатором всього є управління молоді і спорту Тячівської міської ради, управління це і проводить цей турнір. Воно закупило відповідно призи, грамоти і цінні подарунки не тільки переможцям, а й усім учасникам цього турніру. Біля 20 тисяч, яке виділила міська рада на проведення цього турніру, на перебування наших гостей тут і на всі, так би мовити, моменти вручення призів і різного роду подарунків заохочень. Два дні поспіль тривала запекла боротьба між спортсменками за першість. Учасники змагань не залишилися без уваги. Дівчата отримали грамоти та цінні подарунки. Але це не привід зупинятися, адже восени планують провести міжнародний турнір з настільного тенісу. Тож, до нових звершень!